Вітаю вас, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі. Кардинал Рівне розпочав новий рік з нічиєї та поразки. Багато моментів нас ми не реалізовуємо, ми над цим працюємо. 35 команд вийде на старт зимової першості Рівного з футболу пам'яті Володимира Шморгуна. Турнір відкритий, і вже за ці останні роки всі команди зрозуміли, що цей турнір проводиться з метою підготовки до літніх змагань. У Рівному відбулися урочистості на честь першої юнацької зимової олімпіади. Після невеличкої перерви «Телеспорт» знову з вами. Традиційно початок січня небагатий на події. Головним ньюзмейкером перших тижнів року став мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне». Підопічні Сергія Піддубного грали з лідерами вітчизняного футзалу вдома з львівською енергією і на виїзді з івано-франківським ураганом. Подробиці цих поєдинків далі у програмі. Третя у нинішньому сезоні зустріч із енергією мала для рівнян принциповий характер. Попередній матч суперників завершився перемогою львів'ян на останніх секундах гри та скандалом через непризначений у ворота енергетиків шестиметровий удар. На звітну зустріч наставник рівнян Сергій Піддубний поставив перед своїми підопічними завдання будь-якою ціною відібрати очки у лідера. Після тої гри, яка була у Львові, там, де нас потріпали нам нерви і дуже так сильно нас обідили, ми були готові на всі 200% в емоціональному стані. Ще у першому таймі рівняни свої амбіції підкріпили створеними гольовими моментами. Відкривати рахунок були зобов'язані Мар'ян Маринюк, Сергій Піддубний та Олександр Бондар. Втім, дуелі із гравцями «Кардиналу» впевнено виграв воротар енергії Владислав Лисенко. Багато моментів нас ми не реалізовуємо, ми над цим працюємо. Ну, бачите, поки ще не до кінця. Відпрацювали ці елементи, але хочу підкреслити, що Лисенко, на мою думку, один з сильніших воротарів зараз в Україні, йому дуже тяжко забити гол. Після безгольового першого тайму суперники зуміли по одному разу вразити ворота один одного у другому. Сергій Якунін забив після передачі Степана Струка і позиційної помилки Мар'яна Маринюка. А вже за 3 хвилини Михайло Волянюк після пасу у розріз від Олександра Бондара ударом у ближній кут рахунок зрівняв. Останні хвилини матчу пройшли за тотальної переваги гостей. Найреальнішу нагоду вирвати перемогу для своєї команди втратив Дмитро Бондар. Його постріл з близької відстані перервав Віталій Денюшкін. Наставник «Кардиналу» Сергій Піддубний завойованим очком залишився незадоволений. Получається так, що ми в них очки забрали, але не завоювали одне. Тобто нам одне очко, нам треба брати 3 очки, щоб вверх йти по таблиці. Тобто нічі нам не треба. Розчарованим втратою очок у Рівному залишився і Станіслав Гончаренко. Такий підсумковий результат він пояснив втомою підопічних після виїзду до табору національної збірної та поганим паркетом. Невозможно створювати. Это сразу получает команда преимущество. Я не обижаю достоинства вашей команды. Я ее ценю, уважаю. Не подумайте, что это какая-то причина. Надо всегда вещи называть своими именами. Но невозможно. Но никто никогда ни в одном зале этот пол невозможно увидеть поперек пола. Вот так мяч, как на стиральной доске. Ляби нам может допомагать. Мы все играем в равных условиях. То, що ми, звісно, там тренуємося, це може десь плюс, але я не скажу, що ми там до нього привикли. Для нас це теж дуже важко, і м'яч пригає, і не можна його і прийняти. І сьогодні дуже багато було, пару днів було вихідних теж, всі так трошки відвикли, і всі. Ніхто не може не прийняти, ніхто не може не обіграти нормально нічого. У виїзній грі проти івано-франківського урагану «Кардинал» був близьким до того, щоб відібрати очки у чемпіона. Втім, не склалося. На 4-й хвилині господарі вийшли вперед. Євген Валенко замкнув передачу «Сержал». Після цього поєдинок проходив на зустрічних курсах. 8-ма хвилина Валентин Свілих виходить один на один з Андрієм Пітулою, але не переграє нашого голкіпера. Ще мить і Сергій Піддубний відповідає тим же. Залишався він на місці і... Проходять лічені секунди, Олександр Бондар б'є сильно, але не точно. На 11-й хвилині Сержао в один дотик пробуває повз ворота. На це черговим ударом відповідає Бондар. Кінцівку тайму краще провели господарі. Свої моменти не реалізували Павлюк та Цвілих.
Як і перша половина, другий тайм для рівнян розпочався невдало. На 22-й хвилині після прострілу Карлініуса м'яч влучив у піддубного і залетів у ворота. До честі кардиналівців вони рук не склали і продовжували шукати щастя біля чужих воріт. У рівнян було кілька виходів двох гравців на одного захисника. Були потужні удари у піддубного, Волянюка та Танського. Врешті-решт, граючи з п'ятим польовим, наша команда таки забила гол. На 38-й хвилині відзначився Віталій Танський. Але часу, щоб врятуватися, було вже замало. Ураган переміг 2-1. Таким чином, після 14 матчів в активі рівнян лише 3 перемоги, а відтак передостаннє 6-те місце в екстралізі. Наступний матч рівненська команда проведе 21 січня у себе на майданчику проти Луганського ЛТК. Юнацька збірна України з футболу вік спортсменів до 18 років посіла 7-е місце на міжнародному турнірі «Меморіал Валентина Гранаткіна», що завершився у Санкт-Петербурзі. У складі української команди на змаганнях виступало і двоє рівнян – Андрій Шекель та Амбросій Чачуа. На стадії групового етапу наша збірна обіграла греків та поступилася майбутнім переможцем турніру італійцям. Після цього підопічні Юрія Мороза програли чехам. Суперником нашої збірної у матчі за 7-е місце стала команда Білорусі. Основний час зустрічі завершився в нічию, а у серії пенальті влучнішими виявилися українці. Варто зазначити, що розпочинали футбольний шлях Шекель та Чачо у спортшколі «Верес», звідки переїхали до футбольної академії львівських «Карпат». Є попит в Україні не лише на юних рівненських футболістів, але й на тренерів. Місцевий фахівець Орест Баль увійшов до оновленого тренерського штабу Луцької Волині. Анатолій Дем'яненко, який замінив на посаді головного тренера команди Віталія Кварцяного, запросив рівняна у якості тренера-селекціонера. До цього він на цій же посаді працював у клубі першої ліги «Нива Вінниця». За плечима в Ореста Баля як футболіста виступи за рівненський «Авангард» та «Хемлон» зі Словаччини. У вересні, коли той виступав у вищій лізі, він працював помічником Михайла Фоменка і навіть протягом кількох матчів був ВО головного тренера. У якості селекціонера цей фахівець відкрив для України таких гравців, як Тарас Михайлик та Володимир Гоменюк. 35 команд візьме участь у черговій зимовій першості рівного з футболу пам'яті Володимира Шморгуна. Колективи традиційно будуть розподілені на три підгрупи, які змагатимуться у парку Шевченка, а також на запасних полях стадіонів «Авангард» та «Хімі». До речі, в парку Шевченка управління у справах сім'ї, молоді, спорту за допомогою міської влади зробило такий, можна сказати, кардинальний ремонт. Завезли ми влітку там 5 камазів чи 6 отсєва, зробили опорну стінку, поновили повністю сітку, покрасили все. Дуже пристойно зараз виглядає цей стадіончик, і тому всі команди в першу чергу рвалися на цей стадіон. Стартує турнір 21 січня, завершиться 1 березня. Як завжди, змагання мають відкритий статус, а відтак участь в них братимуть представники не лише з обласного центру, але й з Рівненського, Гощанського, Здолбунівського та Костопільського районів. Турнір відкритий, і вже за ці останні роки всі команди зрозуміли, що цей турнір проводиться з метою підготовки до літніх змагань. Тому тут приймають участь всі команди, починаючи з тих команд, які грають на першість районів в своїх районах, до команд, які грають на першість України. От. Ви знаєте, що і Славія, і колись Хімік, які досягли високих таких своїх досягнень в футболі, це команди, які приймають регулярно участь у цих змаганнях. В цьому році з'явилося декілька нових команд, ми їх з радістю також прийняли. З'явилися команди і молоді футболісти, підросли вже і зі спортивних шкіл наших футбольних. Ми також їх допускаємо до цих змагань. Система проведення турніру традиційна. По 5 найсильніших з кожної групи і 16-та за кращим результатом складуть фінальну кубкову частину нашого турніру. Рівненська «Славія» стала переможцем 16-го турніру з футзалу пам'яті Анатолія Мудика. Участь у змаганнях брало 6 колективів. На першому етапі вони були розподілені на 2 підгрупи, після чого на команди очікували півфінали та фінал. Як у півфіналі, так і у фіналі «Славія» не пошкодувала суперників. Команда «Рівне 112» була розгромлена 7-1, а «Сокіл» – 8-1. Нагадаємо, Анатолій Мудик був капітаном рівненської команди «Случ», коли та виступала у вищій лізі. У молодому віці футболіст пішов в життя. Згодом у пам'ять про нього одноклубники влаштували турнір. За традицією, гроші, зібрані у вигляді заявочних внесків, були передані батьку Анатолія Мудика. Yeah.
У Рівному урочисто підняли олімпійський прапор. Усе на честь перших зимових юнацьких олімпійських ігор. Церемонія підняття відбулася у спортзалі Рівненської спортшколи номер 1, адже саме вона є головним центром розвитку зимових видів спорту в області. Юні рівненські фрістайлісти теж мали надію поїхати на юнацьку олімпіаду до Інсбрука, але лижну акробатику було виключено з програми змагань. Коли дізналась про те, що ми не їдемо, була засмучена, адже стільки пішло часу на підготовку, дуже хотілося поїхати. На жаль, не вийшло. Ці знання нікуди не підуть, вони дуже мені необхідні. І дякуючи тренеру своєму, я знаю і вмію робити те, що я раніше навіть і не думала, що зроблю. Ці діти могли прийняти участь в цих зимових олімпійських іграх перших юнацьких. І у нас була така задача, ми готували 4 спортсмени на ці ігри і мали певні надії. Місцеві спортивні функціонери теж не приховують розчарування. Кажуть, причин, чому акробатичний фрістайл зняли з програми, може бути кілька. Є там об'єктивні і суб'єктивні причини. Не всі провідні країни мають великі здобутки, особливо в юнацькому віці, в цих видах спорту. Тому зрозуміло, що і господарі, і організатори хотіли би мати найбільше медальних здобутків. Зрозуміло, що якби був фрістайл, то українські спортсмени були б, звичайно, призах на цих змаганнях. Рівненський хокейний клуб «Фаворит» з поразки розпочав 2012 рік. У черговому турі Західноукраїнської хокейної ліги рівняни програли одному з лідерів – хокейному клубу «Калош» 2-3. Таким чином, після 9 матчів у нашої команди 6 перемог і 3 поразки, а відтак третє місце у турнірній таблиці. Наступний матч «Фаворит» проведе 15 січня проти хокейного клубу «Червоноград». І на сам кінець обласне об'єднання Асоціації спортивних журналістів підбило підсумки 2011 року. До трійки найкращих спортсменів увійшли стрілець Олег Омельчук, веслувальник Олександр Максимчук та дзюдоїстка Ольга Суха. Тренери на п'єдесталі розташувалися наступним чином. Перше місце – Сергій Бондар, кольова стрільба. Друге місце – Ярослав Нечіпорець, легка атлетика. Третя позиція – у тренера з дзюдо Михайла Романкевича. Найкращим клубом журналісти визнали «Кардинал». Інтерв'юентом року назвали тренера з кікбоксингу Ростислава Саєнка. Називаючи розчарування року, журналісти були майже одностайними. Зникнення Вереса, а разом з ним професійного футболу в області, не залишилося непоміченим. Що стосується подій року, то тут було варіантів кілька. Втім, головною подією все ж став фінал особистого дорослого чемпіонату Європи зі спідвею. А на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Залишайтесь телеспортом. До побачення. До нових зустрічей.